З днем народження, Україна! Щороку, 24 серпня, українці по всій країні об'єднуються. Адже це свято – День Незалежності. Це свято не лише країни, це свято кожного з нас. 28-му річницю Незалежності відзначили ходою гідності. Біля пам'ятника Шевченку з прапорами та квітами зібрались хмельничани, аби пройтися вулицями міста, вшановуючи пам'ять про загиблих. Ми хотіли, щоб основним меседжем цього свята було все-таки єднання. Єднання навколо ідеї соборності, незалежності України. Хода зібрала кілька тисяч жителів Хмельницького та області. Вбрані в історичний ошатний одяг, містяни тримали у руках 50-метровий державний прапор України. Синьо-жовтий стяг очолював ходу. Це символіка українська, це для нас величне свято. Це день такого єднання українського народу зараз, попри всі наші проблеми, попри ті негаразди. Долучилися також до ходи учасники форуму української молоді діаспори «Хмельниччина-2019». Вони несли стяги країн світу, звідки й прибули. Містяни покладали квіти до меморіалів, вшановуючи пам'ять про полеглих захисників України. Це свято пам'яті за тих борців за незалежність України, яка здобувалася спокон віку і здобувається зараз. Це свято не лише, яке треба відзначати якимись ходами, якимись оркестрами, всім іншим. Це першочергово свято, про яке треба пам'ятати і пам'ятати ту ціну, якою далась нам незалежність. Героїв будь-якого віку, будь-яких поколінь, будь-якого періоду треба вшановувати. З давніх часів нам доводилося воювати постійно за свою незалежність. І продовжуємо це до сьогоднішнього дня. На сьогоднішній день дуже важко дається нам ця незалежність. Багато наших хлопців полягло і полягає на даний час на сході нашої держави. Дуже важливо зберегти коріння нашої держави. Витягнути його, показати, що ми є нація, що ми сильна, ми непереможна, і ми будемо мати все, чого захочемо, головне – сильно-сильно захотіти. Від кінотеатру Шевченка гідно дійшла хода до Майдану, де її учасники долучилися до урочистого святкування 28-ї річниці. 24 серпня ми не лише святкуємо День Незалежності України, а й пам'ятаємо про те, якою ціною вона нам дісталась.